саме в акурат. Може годі розбирати до цитат, чи можливо оминути перекат. Ми з тобою наче тигри і фрат. Драму ще трохи додай, знову кричи і ридай. Може не кожного дня, може тихіше подай. Сколи на тала броня, ніби покладено край. Але тікай, не тікай. Все те саме. Розкидання сотнями фраз, вже напевно не вистачить сил повторити ще раз. Не замовкає телефон, дорослий я не самовити. Я забуваю на часом, даже останнє тепле літо. Перетинаю Рубікон, годі чекати і жаліти. Я забуваю на часом. Хаят Рубікон, обов'язково зайдіть до нас на YouTube, подивіться, як танцює Хаят. Наше радіо. Наше радіо. Знай наших.